В дому вони повернулися разом сів, Бо, Мія, Кала та Хайлей. Сікурт та Далія залишилися на святі, Ілів пообіцяла їх наздогнати. Сколь, скочивши всі не за дівчатами, струсив сніг з густого хутра, зосереджено обнюхав кожного гостя, тоді схвально дзявкнув та став леститися до всіх почергово. Щойно переступила поріг, сів, кинулася до вогнища. Треба було якнайшвидше запалити святкове поліно. Вона вже достатньо порушила давніх звичаїв на одне свято. Похабцем прибрала попіл з каменів, наклала хмиз, взяла кресало та розвела багаття, обережно встановила йольське поліно у вогнище. Воно було важкеньке, гарно змащене мукою, аж біле, щедро оповите травами та полите медівкою. Батько, як завжди, обрав найкращий ясен, щоб потішити духів та пращурів. По хаті швидко розійшлися святкові пагощі. О, щось давненько я не бувала у вас в гостях. Кала заозиралася, пішла до лави і всілася зручніше. Ніби ж нічого не змінилося. Просторо, тепло і дихається легко. Мія стала колосів, трохи допомогла з вогнищем. А тоді пішла та запалила усі світці й каганці. Коли вогонь засяяв з кожного кутка інхуса, Леу прокинулася на сідалі, невдоволено заухкала, закрутила великою головою. Пробач, у нас гості. сповістила, сів, лагідно потерла крило улюблениці. Леу неквапно оглянула кожного уважним поглядом чорних очей, врешті схвально кивнула. Ой, а то що? Бо проскочив повз, гупцюючи, що мале козеня. Він лишав стежинку з брудних слідів на чистих дошках. Бо, ти погано ноги обтрусив. Сів застогнала. Звісно, прибирати за братом випаде їй. Табо не зважав, витягнув руки, вказавши в куток. Що ти там побачив? Коли великої прядки між стовпцями стояло солом'яне козеня. Тулилося до матусиних гобеленів. Отакоді. Кала скочила з лави, сплеснула руками. Схоже, хтось жартувати вирішив, чи то твої друзі козеня вам сплели. Вона обійняла Боза плечі і повисла на ньому. Брат нервово сіпнувся, запручався. Гарні жарти з родиною ярла. Хайла їх і, і підійшла ближче. Нарешті доєдналася до решти. За таке можна й без голови зостатися, еге ж? додала Кала, але тут, отримавши здивовані погляди від друзів, сплеснула в долоні. Та жартую я, жартую. Зрозуміло ж, наш яру надто милостивий для таких покарань. У тому немає честі, щоб дітей карати за башкет. Мія похитала головою, підійшла до Лео. стала гладити довге руде пір'я з чорними цяточками, почесала білу грудину. Леу любила Мію дужче за решту подружок сів. Радо сиділа в неї на плечі, коли дівчата ходили по ягоди та гриби чи на ставок, щоб набрати води. Сів робила те рідко. В їхній хаті були помічники, а от Мія, Кала та хайлей мусили поратись по господарству разом з братами та сестрами. Зазвичай сів ходила з матінкою, щоб зібрати лікувальні трави. А бувало, що тікала до лісу сама й гальдрувала. Хоча, звісно, чарів творити не вміла, лише мріяла, що має владу над духами та стихіями, їй вважалося, що подорожує до чужинських земель, коли блукала узлісся. Тоді хапала палку, застрибувала на сушняк та уявляла, що боронить дім від навали йотнарів, а іноді кружляла на прогалині. Та мріяла, що танцює з прекрасним володарем Альвів. Сів стригнулася. Альви, Альфшот, прокляття давньої крові. У що в ім'я все батька вона влізла? Може, Ілів має рацію, час їй подорослішати, забути на віжені мрії про чари й подорожі, вчитися хазяйнувати, як решта подружок. Яка з неї вельва? А ще той Драук в хаті цілителя треба буде запитати у хайлезаха Хавдана, що сказав їй батько про дивні рани мисливця. У двері гучно постукали. Сів, здригнулася, аж підскочила від несподіванки. Подружки й брата ривучко озирнулися. Гей, господарі, зустрічайте гостей, бо прийшли вам співати милість у духів за вас вимолювати. Гримнув веселий чоловічий голос. У двері знову застокотіли, але цього разу гучніше та вимогливіше. Ззовні лунав сміх, безладне гудіння пастуших дудок, дзеленчання дзвіночків. Ой, лишенько, вже й ряджені прийшли, а є чим їх частувати. Кала завертілася в пошуках гостинця. Вона злякалася так, мовби це була її хата, а ряджені прийшли до неї. Бо підскочив до стола і схопив оберемок важкенького кошика, той ледве вмістився в братових обіймах. Кала підстрибнула, схопила кошика з іншого боку, і вони разом затопцювали до дверей. «Аго, господарі, чи є живі в цій хаті? Вже відчиняємо, чекайте. крикнула хайлей, поки сів, розгублено дивилася у вікно. Крізь лосняк пробивалося світло від смолоскипів. Та ледь виднілися високі чорні фігури, що блукали ганком та двором. Чарівна сопілка в кишені мляво завертілася, нагадавши про себе. Тоді забилася дужче, наче рибка, яку щойно витягли з озерця. Хто ж там чекає за дверима? Не відчиняйте. крикнула сів, побігла до брата, перехопила їх у сінях, бо та кала здивовано переглянулися. Братова голова ледь визирала з за високого кошика. Чекайте, це мають робити господарі. Я зараз старша, то й відчиню двері, раз батьків немає. Сів вимочено усміхнулася, встала перед братом. Вона вдавала, що спокійна, та всередині вся тремтіла, поклала руку на сумку, аби швидко витягти сопілку, як щось трапиться, а та завертілася жвавіше. Щось передчувала. Невже черговий мрець десь поряд? Що ж ти бачиш, химерне створіння? Хто рветься у нашу хату? Сів, затамувала подих, рвучко штовхнула двері. На порозі височив юнак, кремезний, ряджений в девакуваті лахи, очі сяяли крізь шпарки вовчої маски. За його спиною хихотіли. Танцювали, жбурлялися сніжками решта ряджених молодиків, хтось тримав смолоскипи, хтось мішки з гостинцями. Під деревом світла й життя, благословення вам у цей святковий час. А що, маленький господине, чи маєш з чим привітати гостей? А ми вам заспіваємо, правда, хлопці? Як вгадаєте котрогось з нас, ми підемо, а як ні, заберемо до себе когось з вашого дому. Невже звичайні борівці бавляться з сусідами, доки їхні батьки хмеліють на святкуванні? Сів полегшено зітхнула, вдихнула тріскуче морозне повітря. Від холоду очі зволожніли, шкіру боляче поколювало. Маємо для вас гостинці, шановне панство, оголосила Ілів. Сестра встала передрядженим, би з чорного повітря виникла. Чи, може, вона ховалася в затінку ганку? Сів, аж задихнулася від несподіванки. Позаду загавкав сколь, промчав під ногами ряджених і стрибнув прямісінько в свіженький кодогур. Вигулькнув звідтіля щасливий, струсив сніг, побіг назад до юнаків. Спершу заспівайте найкращої пісні. Моя сестра всіх пригостить. І вони заспівали безладним, веселим хором. У когось голос був звучним, у когось ледь витримував складну мелодію. Ведмідь захрипів низьким грудним басом, лисиця – майже дівочим голосом. Хтось кургикав ледь чутно, хтось так, що аж у вухах дзвеніло. Головне, що тою, начебто безладною піснею ряджені благословляли їхній дім та родину, закликали духів бути лагідними та милостивими. Дарувати багатий врожай та щедру здобич. Ну що, красуне, частуй гостей та вгадуй. Як вгадаєш когось, то дамо вам спокій. Вовк простяг широку мозолисту долоню. А як ні, то заберемо до себе. Сів сунула руку до кошика, вихопила медові яблука та поклала рядженому. Дякую, маленька господине, почастуй і моїх приятелів. Юнаки в хутрах і масках тварин всі разом заштовхалися на ганку. Кала й Ілів стали роздавати частування. Гості не соромилися підходити двічі та тричі, кривлялися, фальшиво співали, вередували. Ілів та кала намагалися вгадати того, хто просив гостинця, сів, мовчки, роздавала медові яблука, сушені груші та горіхи. З'явилася рука у чорній шкіряній рукавичці, сів була, схопила яблуко з кошика, щоб віддати черговому гостю, та, побачивши цю рукавичку, завмерла непорушно. Дудка в кишенці сумки зовсім здичавіла, стала боляче шмагати бік, ледь не вистрибувала, відчула господаря, сів, звала очі. На порозі височив юльнір. Точніше, юнак з черепом на голові, ряджений у блискуче чорне хутро. Химерні роги невідомої тварини полискували у світлі смолоскипів, зелені очі грали веселими вогниками та світилися у напівтемряві, він не зводив пильного погляду з сів. Решта юнаків посунулися, дали йому місце біля дверей, запала раптова тиша. Навіть північний вітер перестав сичати над дахом. Рау, рах. Сів, хапала ротом морозне повітря, та все не наважувалася промовити те ім'я. Еріку, чи це ти? Ілів позаду зерготала з жартика кали, та навіть не глянувши на химерного гостя, сунула йому в руки сушені яблука та сливи. Ні. Він усміхнувся, згорнув долоню. Відступив у тінь. Зачекай. Сів потяглася за ним, вискочила на ганок. Юнаки знову завели святкове волання, безладно горланячи на всі голоси, стрибає цап святковий. Господиня заморилася? запитав вовк, що знову опинився у дверях, а Йольнір щез сів, огляділа всіх ряджених. Серед юнаків і правда не було цапа. Проте, мав ж бути, обов'язково сьогодні він найголовніший серед звірів, сьогодні він господар свята, син Ульфа. і лівтицьнула у вовка пальцем. Сів вже хотіла сказати, що вовком був Ерік, одразу вгадала мисливця по голосу, але не стало сил, По спині пішли дрижаки. Зупи дрібно застукотіли. Ні, панночко, не вгадали. Обирайте, кого забираємо. Хто з нами піде? Я піду, зголосилась Ілів. Обтрусила руки, вийшла на ганок, а тоді зійшла на двір. Ти будеш у нас королівною. Вовк накинув на плечі Ілів білий хутряний плащ. Я теж хочу, обурився, бо. Він поставив майже порожній кошик та вискочив до рячених. Хочу з вами. Тобі ще рано. Озирнулася на нього Ілів. Веселий голос її враз посуворішав Іди краще додому, та допоможи сестрі. Я скоро повернуся, батьків приведу, не хвилюйся. Ряджені загорланили, взяли в оточення новопроголошену королівну та й подалися геть. Ілів Попливла білою хмаринкою з двору на дорогу і скоро зникла за рогом. От ти маєш тобі веселощі. Калла стала поруч з хлопчиком, поплескала його по плечах. Нічого бо, не засмучуйся. Ми зараз хутенько зберемося і підемо розважатися. Правда, я кажу, сів? Сів, чого ти там заклякла? Сів стояла на ганку дивилася услід галасливій юрмі. Та все не могла відвести погляд від високої чорної фігури з химерними рогами, що йшла серед вовків, ведмедів, лисів та сов. І Лів повернулася разом з батьками, як і обіцяла. На дворі панувала середина найдовшої ночі. Вже й дівчата повтікали спати після того, як всі разом обійшли сусідів, роздали решту медових яблук та назбирали подарунків. Бо трохи заспокоївся, проте Ілів не пробачив як зухвало сестра зайняла його місце, адже знала, що цього року він мріє заколядувати. Вона завжди робить, що їй заманеться, скаржився він. та кала втішали хлопця, як вміли. Наприкінці їхнього переможного походу на сусідські хати з кошиком повним солодощів, Бо нарешті, повеселішав. Найдовша ніч таки вдалась на славу, а вдома вже чекало святкове поліно. Хайлей лишилася в хаті, аби простежити за вогнищем та світцями. А ще ж був мед в казанці та частування, що приготувала матуся, свинячі реберця з капустою, лютефіск, сушена тріска, замочена в березовій золі і в холодній воді, мигдальна картопля і морква у вершковому та яєчному маслі, присмачена чебрецем. Вони разом повечеряли, разом пили медівку, дякували королю дубу, сонячному королю за щедрий врожай. Лускали горіхи та сушені фрукти, смакували ячмінними коржиками з медом, лишили частування й для невидимих гостей, померлих родичів, та постелили їм ліжко в кутку, як було заведено. Разом вони спалили святкові віночки, жартували сплетеного козеняти, бо скочив з лави та заходився кружляти з козеням у шаленому гангарі. Доки Мія та Кала плескали в долоні та голосно наспівували. «Ой, чий то цап поприспіх ходе. А хайлей хвацько висвистувала складну мелодію. Після вечері дівчата розійшлись по домівках, бо отримав щедрі поцілунки від кожної з подружок сів. Коли до його щоки приклалася Мія, брат аж спалахнув, що вогнище у ватрі, та затремтів. Таки закохався. Малий бешкетник. Як вони зосталися удвох зі сколь і леу, часу вистачило і на прибирання, і щоб вкластися спати. На столі лишили гостинці для йольського кота, якщо завітає. Вогнище та каганці не гасили. Йольське поліно має гріти всю першу ніч духів, а тоді теліти всі дванадцять днів. Треба козеня віднести сусідам. Та підкласти, пробелькотів болить чутно. Язик заплітався від випитого Елю та втоми, сів і сама ледь на ногах трималася, вклала брата до ліжка, накрила рядном, а зверху ще хутром. Не хвилюйся, вранці щось придумаємо. Хай, поки постоїть, оберігає нас від злих духів. Тобі не твердо спати. Може, прибрати жировики? Бо засопався під хутрами, солодко позіхнув. Ні, все гаразд. Тоді засинай. Батьки з Ілів, певно, скоро повернуться. Бо щось забурмотів у відповідь, зарився обличчям у подушку, тоді прошепотів тихесенько, ледве чутно, мов би чужим голосом Лиши, сколя у сінях, хай береже нас від драугрів. Це ж бо довга ніч. Найдовша. Сів, скам'яніла, почувши слова брата. Стала нерухомо, лише сплела долоні в захисному жесті. Вона ледь дихала, прислуховуючись, та бо більше нічого не промовив. Сів, озирнулася. Брат тихенько сопів в теплому ліжку. Знову почулося. Зітхнула та пішла до себе в куток. Колись на її прогання батько змайстрував для неї спеціальне ліжко зі стовпчиками, на яких матуся розвісила своє льняні полотна з простенькою вишивкою та ряднину так, що вийшов невеличкий шатер. Нарешті вона скинула святкового кожуха, штани та сукняну тоніку, розмотала вовняні смужки та розв'язала ремені з роззулася, стягла шкарпетки. Лишилася у самій сорочці, що вільно спадала до колін, розплела розхристані коси, руді хвилі огорнули спину й плечі, впали на сідниці та коліна, оберіг з чорного бурштину повис поверх сорочки між грудьми, Сіфа всілася на хутрах, схрестивши ноги, висипала в міст шкіряної сумки на коліна. Смерекова шишка. Коли ж то вона встигла її підібрати? Квіточка Омели, маленька фігурка ведмедя, подарунок Бо, тоненьке бурштинове намисто, що дала матуся, а вона забула надіти. діти, білі, мов сніг, тоненьке від Мії, нова срібна фібула від батька. Вона обрала з усіх скарбів сопілку, повертіла її перед очима, уважно розглядаючи. Тепленька, проте вже не сяє і не вовтузиться. Схоже, дракончик, що був вирізаний з кістки, впав у сплячку. Що це означає? Небезпека минула, а кнехт пішов собі з миром. Тож він був серед ряджених, жодних сумнівів. Якщо прийшов у гості, то чого не забрав? Адже кричав хавдан, навернений, що прийде хтось до неї. Чи не про кнехта казав? А чому це я вирішила, що то був кнехт у лісі? Чи не завелика мені шана, щоб дух зими особисто прийшов з йоль привітати? Сів всміхнулася, поклала сопілку під ряднину, швиденько заплела довге волосся, щоб не заважало. Цікаво, що лише у боре так заплітали волосся. Молодиці дівчата стун зав'язували довге волосся у вузол на потилиці і прикрашали стрічками. Двері гепнулись об стіну. З сіни почувся батьків низький голос Та сплять наші малята, дарма турбувалися дай ліє! могли б ще погуляти. Коли ми востаннє так добре забавлялися разом. Матуся тихенько пхикнула. Почулася вовтузня. Здумав собі нового сина зробити. Сігурд зареготав у бороду. А що? Гарний був би мені подарунок. Він гучно чоломкнув дружину в губи. Почулися м'які кроки. Сів хутко пірнула під овчину, завмерла, вдаючи, що спить. Ілів, донько, нагрій води. До діжки? тихенько перепитала Ілів. Цікаво. Де і з ким сестра так довго гуляла? Сігурде, ти ж не митися надумав? Та ні, мені так, щоб лише бороду. Бач, скільки крові. А як же йоливак та лазня? здивувалася Ілів. Маємо ж сісти повечеряти всі разом, а тоді ще скупатися. Сів та бо вже спочивають, прошепотіла Дайлія. Принеси трохи соломи з хліва, як твоя ласка. Поклатитись у світлиці, та й по тому. Далі чулася вовтузня, шепіт, сміх. Згодом батьки відіслали Ілів спати, а самі пішли у свій куток до великого ліжка на козлах за перегородками та щільними пологами з тканини. Сів лежала тихенько, як мишеня, і слухала. Під дахом зрідка ухала леу. В сінях на соломі вовтузився сколь. Поліно тріщало у вогнищі. Десь високо з димової діри гукав хурделицю північний вітер. То що то за біда, та Іліє? Нарешті залунав голос батька. Він говорив так тихо, що й Лео не почула б зі свого гнізда. Сів, затамувала подих. Чи пощастило, що в неї такий гострий слух? «Альфшот щодо Сікурде, це справді мари вдіяли. Матуся гірко зітхнула. Не можу повірити, що вони знайшли Борре!» Альви, друзі Асів, тому віддають найпотаємніші таємниці. Надав, батько. Мене хвилює інше. Чи зможеш ти зцілити хавдана? Запала тиша. Сівчула. Як прискорилося серцебиття у грудях, як завертівся у протилежному кутку бо, щось забурмотів, як затріпала крилами Леу. Скоро вже полетить на полювання до лісу, щоночі так робила. Тікала за гнізда та вилітала крізь димову діру, бо вікна зачиняли, а двері замикали на ніч. Хоча, може, не полетить, якщо справді хурделиться. Ні, сів ледь не зойкнула від несподіванки. Невже нічого не можна вдіяти? Я оглянула хавдана. Вже запізно, Сікурде. Жодні трави не вилікують Альфшот. То була справді отруйна стріла. А якщо до чарів, З замовлянь, стара ж вчила тебе в гальдрі. Мати знову зітхнула. Сікурде. Я не можу чарувати. Це дуже небезпечно. Сімнадцять зим ми разом. Батько зітхнув. Сімнадцять зим ти ховаєшся, але не кажеш від чого. У світлиці знову запала гнітюча мовчанка. Всі вже подумала, що мати та батько поснули, як раптом Сігурд озвався тихенько, та голос його дзвенів від напруги. Конунг занетужав. Сів, зітхнула. В горлі застряг гіркий клубок. Дихати стало важко, та не від диму. Затремтіла під ковтрою. Це правда? Дайлія заговорила голосніше, не стримала подиву. Ми отримали звістку, як були на полюванні. Прилетів буревій. Схоже, в нього та ж біда, той Альфшот. Тіло вкрили виразки. А ще люди кажуть, що не Некононг єдиний захворів, а всі його воїни від тої пошесті занедужали. Небезпеку ми чекали з моря, думали, якщо ворог прийде, то з фолду, а прийшов з лісів знову тиша. Що то значить Дайліє? Невже справді Альви? було чутно. Як матуся глибоко зітхнула, перш ніж промовити, це лише початок, Сігурде», а тоді додала коротко пошапки. Початок сутінок. Хаті нарешті запала тиша. Батько й матінка, ілів, брат всі поснули лише сів не спалося. Після почутої розмови вона все вертілася на ліжку, боязко гляділа в темряву, тоді стисла у руці сопілку. Поза шкірою пішли сирідки, волосся на потилиці аж здибилося, серце застрибало в орудях. Вона відчувала, як щось наближається, щось велике й могутнє ступило на двір. дика сила розліталася далеко, що бризки від святкової ватри. Ніби чорна хвиля вона накотилася на хату, висока, нездоланна, первісна міць. Тужливо завив сколь, завила великими крилами Леу, сів. Міцно міцно стисла сопілку. З родини ніхто, крім неї, не прокинувся. Сів, вскочила з ліжка, побігла до Ілів, вхопила сестру за плече. Прокинься, Ілів, вставай. Щось є ззовні, щось іде. Сестра навіть не поворухнулася. Скільки сів, не трусила її за плечі, Ілів не відповідала. Тоді побігла до бо. Брат теж спав міцно. За столом на лаві скарлючилася й схропувала ріда, що лишилася наглядати за вогнищем. Уга, її чоловіка ніде не було видно. Сів, жахнулася, повернулася до себе в шатер. Чи хто наслав сонні чари на родину? З гнізда до неї злетіла у лев, всілася на стовпчик. Треба перевірити. Сів, хутенько взулася. Натягла кожуха поверх сорочки. То якісь чари лев. Вона побігла повз вогнище, що вже не горіло, а лише теліло. Надто могутнім був той чарівник, навіть Йолське поліно затушив, кинулася в сіни. Побачивши її, сколь застрибав, загарчав на двері. Зовні хтось є, ти теж це відчуваєш? Лев підлетіла і всілася на плече. Заухкала, попереджаючи про небезпеку. Знаю, серденько, знаю, от він і прийшов за мною, притисла сопілку до грудей та знову ожила, завертілася в пальцях, ледь не вистрибувала, раділа господарю, сів міцно заплющила очі. Щось кликало її назовні. Стояти за зачиненими дверима було нестерпно. Руки аж свербіли, тепло сопілки обпікало пальці. «Найбуде! Що має статися? прошепотіла, сів, рішуче глянула на двері, зняла клямку, штовхнула. Двері заскрипіли й прочинилися. Північний вітер зі свистом влетів у сіни, роздмухав довге волосся. Розвернув за плечима, мов коштовний гобален, зрая сніжинок закружляла навколо дівчини. Крізь виття хурделиці, безшумно ступаючи стежкою до ганку, наближалася висока тінь. Кришенка потрапила в око, сів, закліпала, по щоках покотилися сльози. Коли вона нарешті продерла очі. Поглянула в темряву, він вже був поруч, Височив на порозі у всій своїй величі, мовчазно чекав, коли маленька господиня отямиться. Врешті кнехт прийшов за нею.